Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». До вашої уваги вечірній інформаційний випуск новин. В студії працює Ольга Бережна. Наші журналісти зібрали для вас тільки найцікавішу інформацію, тож далі коротко про головне. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день праці. З нагоди 1 травня в Миколаєві відбулись такі події. На Соборній площі – мирний мітинг. Із заявленої 1000 учасників до заходу долучилось менше 50. Да, это был огромный праздник для людей, для народа. Що означає першотравневе свято для миколаївців? І чи збирались люди на традиційні маївки? Не можна сказати, що із кожне свято збирається конкретна кількість людей. Ось сьогодні, наприклад, безлюдно порівняно з Днем міст. В перший день травня у дитячому містечку Казка влаштували розважальні заходи для малечі. На місці всі танцюють сміло. І щоб настроєння було цілий год, веселіше хлопайте, народ! Букетики квітів, гасла та промови. Мирний мітинг з нагоди 1 травня відбувся на Соборній площі. На місці події побували і наші журналісти. Завжди це був великий праздник для людей, для народу. Поэтому очень жаль, что так все происходит. Теряются те ценности, которые для нас всегда были святыми. Тем не менее, я поздравляю всех с этим днем. Пусть праздник остается в нашей душе. Порядок під час мирної акції забезпечував наряд поліції. Правоохоронці задіяли 20 чоловік особового складу. Зробили розрахунок, виставили поліцейських, провели. Перед початком заходу повідомили учасників та організатора щодо недопущення використання забороненої символики. І тому, я думаю, завдяки цьому ніяких суперечок з іншими громадянами у нас не було. Мітинг тривав півгодини. По завершенню акції учасники поклали квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. Нема такого праздника, щоб я, вже я старенька, мені 81 год, але нема такого праздника, щоб я не прийшла і не почала пам'ять. От этот 1 травня, 9 і всі остальні праздники. Я діти війни, я прожила, і ці хлопці захищали наш город. І тому я вирішила пару квіток положити їм. За даними поліції, із заявленої 1000 учасників до заходу долучилось менше 50. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Шашлики, маївка, прогулянки містом та благодійний ярмарок. Як відзначають травневі свята миколаївці, дізнавались наші журналісти. Відпочинок на Соборній, і саме це обрали для себе деякі містяни. Миколаївці відпочивають у кафе або прогулюються вулицею. У дитинстві ми ходили з батьками на парад. Це ми пам'ятаємо. Зараз ми самі для себе парад з кульками та прапорцями. 1 травня – це завжди шашлик. 1 травня – це завжди друзі. 1 травня – це завжди веселощі. І в цей день про роботу майже не думаєш. Літо починається скоро. Вимушені думати про працю у святковий день продавці хендмейду. На кожні офіційні свята майстри організовують благодійний ярмарок. Не можна сказати, що із кожне свято збирається конкретна кількість людей. Ось сьогодні, наприклад, безлюдно порівняно з Днем міста, коли вже у цей час майже немає вільного місця біля бордюру. Скажімо так, сьогодні день такий розряджений, але сподіваємось, що на вечір люди, можливо, приїдуть з дач, будуть гуляти. Все-таки ж свято. Деякі містяни обрали святкування на природі, на березі річки або у парку. Серед них і Олексій Пащенко. Рецептом гарного відпочинку чоловік ділиться із усіма охочими. Рецепт? Отже, берете м'ясо 2,5 кг, спеції, замочуєте їх в олії, спеції, потім додаєте до м'яса, м'ясо ріжете, бажано корейка або шия, така, щоб не сильно жирна, і це потім усе шматочками ріжете і на мангал. Ось це гарний відпочинок. Містянка Ольга також зустрілась разом з рідними на природі. Для неї 1 травня – особливе свято. положительно относимся к этому празднику. Позитивно ставимось до цього свята. Можливо, навіть тому, що для нашої родини це одразу декілька свят в одному. У мене в цей день чоловік народився, донька. Ось ми сьогодні святкуємо її день народження. Тому 1 травня, навіть якщо його відмінять, ми будемо святкувати завжди. У тому, що день народження співпадає із травневими святами, іменинниця Олена вбачає лише позитив. Я завжди була дуже щаслива, оскільки в мене завжди було багато вихідних. Я засмучена, що цього року забрали вихідний день 2 травня. До цього ми завжди святкували, відпочивали. Була можливість зібратись з родиною, з друзями, декілька днів проводити час весело, позитивно. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Розважальні заходи для малечі на святкових вихідних підготували співробітники дитячого містечка «Казка». Юні миколаївці могли відвідати нові атракціони та позмагатись на танцполі. Танці, які починаються через кілька хвилин. Зазвичай батьки 1 травня мають вихідний день. І треба з дітьми десь погуляти, якось їх розважити. Ми цим займаємося, розважаємо їх. Усі дітки різної вікової категорії запрошуються до нас на танці. Кожен охочий може прийти і з нами розважатися. Дискотека відбувалась у форматі змагання. Танцювали діти під наглядом батьків. Дорослі не зупиняли малечу та підтримували юних артистів. Дома танцює і в садку. В них постійно танці. Вона дуже любить танцювати. Ми були минулого разу ще восени, тобто у цьому році вперше. Нам дуже сподобалось, доволі таки змінилось усе. 11-річна Христина вирішила не танцювати. Разом із братиком та родиною дівчинка відкривала для себе нові куточки дитячого містечка. Тут встановили Ейфелеву вежу, можна сфотографуватися, погуляти, пограти з братиком. У дитячому містечку реставрують старі розважальні об'єкти та відкрили декілька нових. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Завтра, 2 травня, в Центральному районному суді Миколаєва розглядатиметься клопотання щодо обрання міри запобіжного заходу Олексію Казимирову, якого підозрюють в навмисному невиконанні постанови суду. Це регламентує частина 3 статті 382 Кримінального кодексу України. Засідання відбудеться о 14:30 в 4-й залі. Також вестиметься онлайн-трансляція. Нагадаємо, 21 лютого 2011 року Олексій Казимиров, який був за кермом автомобіля, на пішохідному переході збив 20-річну Юлію Каланчеву. Від отриманих травм дівчина померла у лікарні. З місця події чоловік втік. Пізніше Казимирова затримали, і 28 липня лікарі надали довідку про погіршення стану його здоров'я. Запобіжний захід Олексію Казимирову був змінений на підписку про невиїзд. Також суд зобов'язав його відшкодувати 250 тисяч гривень та позбавив водійських прав. Сплачувати кошти чоловік відмовився. До того ж, продовжує їздити за кермом, неодноразово був зупинений поліцією за порушення правил дорожнього руху. Наші журналісти працюватимуть у залі суду. Матеріал про це дивіться завтра у випусках телевізійних новин Миколаївщини. А ми продовжуємо. Травневі свята – початок відпочинку на природі і пікніків з вогнищами. Чим загрожує довкіллю Миколаївщини необережне поводження із вогнем у лісах та до чого призводить випалювання очерету, дізнавався Олександр Гордієнко. До таких наслідків призводить необережне поводження з вогнем під час відпочинку на природі. В порівнянні із минулим роком на Миколаївщині кількість пожеж у лісних та інших насадженнях зросла в 1,5 рази. З початку 2018 року у нас на території області на відкритих територіях зафіксовано вже більше 200 пожеж. Загальна площа цих пожеж складає більше 58 гектар. 170 загорянь сталося у квітні. У ДСНС повідомляють, 90% пожеж спричинені людьми. 7 разів горіли лісові масиви. У першу чергу ми завдаємо надзвичайно велику шкоду довкіллю, природним масивам, лісовим насадженням. Це веде до знищення рослинного покриву, до збіднення фауни, до провокування водної і вітрової ерозії і, звичайно, до запустелювання нашого регіону. Необережно кинути недопалок може стати причиною вигоряння гектарів лісових насаджень або кілометрів очерету. Останні і без того деякі громадяни підпалюють умисно. Встановлено постійний цілодобовий моніторинг обстановки з пожежами у природних екосистемах та забезпечено оперативне реагування на усі випадки загорань на початковому етапі їх виникнення. Залучаються підрозділи оперативно-рятувальної служби, також підрозділи лісової охорони. Враховуючи суху сонячну погоду та відкрите повітря, площа пожежі може за лічені хвилини з декількох квадратних метрів збільшитись в десятки разів. Ніхто, крім нас, не збереже той островок природи, який ми маємо на території Миколаївщини, яка є найменшою залісною областю в Україні. Всього-навсього 3,9% від науково-обґрунтованої 7-9%. Напередодні травневих свят співробітники ДСНС закликають поціновувачів активного відпочинку дотримуватись декількох правил. Перше правило – не паліть суху траву, не викидайте погашені запалки, не залишайте та не паліть сміття, не залишайте без нагляду багаття, не паліть рослинність і очерити на болотах та водойомищах. У Миколаєві найбільш несприятлива ситуація із пожежами на відкритих територіях зафіксована у Вітовському, Центральному та Корабельному районах. Частіше за все горить очерет та сухостій. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка дислокується в Миколаєві, відпрацювали евакуацію з умовно пошкодженої техніки. Тренування відбулись в місті Хохенфельс, Німеччина, в рамках міжнародних навчань Combat Resolve 10, у яких беруть участь українські військовослужбовці. Заняття проводилось на спеціалізованому цифровому тренажері-імітаторі кабіни військового всюдиходу «Хамві». Основним завданням десантників було у випадку нападу якомога швидше покинути умовно пошкоджений обстрілом чи підривом транспортний засіб і зайняти умовні вогневі позиції. Швидкі і правильні дії військовослужбовців у таких ситуаціях дозволяють мінімізувати втрати і виконати поставлені бойові завдання. Як отримати водійське посвідчення, де можна перевірити знання правил дорожнього руху? На ці та інші питання знають відповіді співробітники сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ України. Своїми знаннями вони діляться з майбутніми водіями. Претенденти на водійські посвідчення навчаються у Вознесенському аграрному ліцеї. Студентам розповіли, якими сервісами варто скористатися, щоб поглиблювати свої знання та на належному рівні підготуватися до іспитів. Виникає безліч питань, скільки триває навчання і так далі, які є категорії транспортних засобів. Ми студентам вже розповіли, що спеціально для такої категорії громадян існує онлайн-інструкція, яка є на сайті головного сервісного центру, де кожен, хто бажає, може зайти і знайти відповіді на ось такі питання. Зміни також торкнулися й іспитів. Теоретична частина складається з 20 оновлених питань. Допускається не більше 2 помилок. Щоб полегшити процес, розробили спеціальні тренажери. Скористатися ними рекомендують і досвідченим водіям. Водії зі стажем можуть відкрити цей тренажер, пройти тест з правил дорожнього руху, теорію повторити, подивитися, які допускаються помилки. Микола Маріуца навчається на машиніста-трактора, закінчує 3-й курс. Каже, стати гарним водієм легко, для того і вивчає правила. Я б не сказав, що складно. Якщо знати правила, то будову автомобілів, то нормально. Ольга Сусленко впевнена, що люди оцінять нововведення. Прогнозує, за таких умов і кількість власників водійських посвідчень має зрости. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Новий арт-об'єкт з'явився у дитячому містечку Казка. На одному з газонів виросло диво-дерево. Чим воно таке незвичне, з'ясовувала наша знімальна група. Одне казкове дерево в дитячому містечку вже було. Це дуб з пушкінської поеми про царя Салтана. Тепер поряд з ним розташувалось інше диводерево. Як розповів автор Артем Білий, замислювали арт-об'єкт як фантастичний. Я помішаний на освітленні, на світлодіодах. І, в принципі, як і усі, бачив фільм про Аватара. І захотілося колись давно його створити. Ну ось, в принципі, звичайно, це не копія. Далеко навіть не копія, але мала частина того, що можна зробити в принципі. Це як відображення загальної можливості освітлення. Найбільше часу витратили на створення проєкту. Схеми креслили майже 3 місяці. Аби дерево справді стало схожим на аватарівську Ейву, Артем Білий використав пів кілометра світлодіодних стрічок. Керівництво дитячого містечка ідею підтримало. Відтепер щовечора в казці сяйтиме власне іншопланетне дерево. У автора-майстра просто золоті руки. Ну і слава Богу, задумка. Робили ми його декілька місяців, перероблювали, щось дороблювали, змінювали. Але, слава Богу, задумка вдалась. І з'явився новий об'єкт у казці, який буде радувати відвідувачів. Дерево мерехтить вогниками і привертає увагу дітлахів і дорослих. Останні вітають появу такого сяючого об'єкту в дитячому містечку. Я думаю, так, новинки в будь-якому випадку вони зачаровують, притягують, і все більше дітей з батьками сюди приходитимуть. Арт-об'єкт урочисто відкрито. Відтепер кожен бажаючий може не тільки помилуватись грою різнокольорових вогників, а й загадати бажання під диводеревом. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародний день танців в Миколаєві відзначили концертною програмою «Танці народів світу». На сцену концерт-холу виходили кращі хореографічні колективи області. 26 танцювальних номерів і стільки ж країн світу представлено на сцені. Ось темпераментні іспанки танцюють фламенко. Їх змінюють маленькі мальтійці у композиції зі стільчиками. Ідея створити саме таку концертну програму виникла після проведення іншого хореографічного фестивалю. Оскільки в минулому році пройшов всеукраїнський фестиваль «Миколаївські зорі», і ми побачили, що ця тематика дуже розповсюджена була. І тому виникла така ідея до Дня танцю зробити саме таку тему. Кожен року ми проводимо це свято, але ж от тематична програма – це перший раз. Так що колективи, безумовно, у нас не всі мають танці народів світу, але були сюди запрошені кращі колективи, у кого в програмах є такі танці. Ансамбль «Джерельце» підготував до цього концерту 3 танці. Як розповіла його керівник, задіяні вихованці всіх вікових груп, а існує колектив 28 років. Набрала дітей-малюків, назвали його «Джерельце», якби «Джерельце» – початок. І це «Джерельце» попливло, попливло, і ось з 97-го року, коли нам надали звання зразкового, і колектив як-то так поплив, і лише 1-й, 2-й місця. Світлана займається танцями 17 років, і хоч зараз здобуває професію програміста, себе в майбутньому бачить танцівницею. Збираюсь працювати танцюристом, може й за кордоном, може бути тут продовжувати якось цю кар'єру. А от ансамбль «Дивертисмент» відкривав концертну програму. Колективу нещодавно виповнилось 30 років. З дня заснування і до сьогодні тут викладають дітям класичний балет. Бажання надати дітям знання з класичного танцю. Це моя дитяча мрія. Колись сама мріяла стати професійною балериною, але сталося так, що стала викладачем. І тому що в нашому місті немає школи класичного танцю. На сьогодні склад «Дивертисменту» – 300 юних танцюристів. Більшість прийшли сюди в юному віці, у 4 роки. Балетом вирішили займатися з різних причин. Я побачила мультик «Анджеліна балеріна». Там була мишка, яка танцювала балет. Я теж захотіла танцювати, як вона. Мама сказала, давай балетом, тобі це сподобається. Я прийшла. Спочатку у мене не все виходило, але потім поступово стало виходити. Аргентинське танго і мексиканський танок. Глядачі обласками зустрічають кожного учасника. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому інформаційний випуск телевізійних новин Миколаївщини завершено. Дякую, що були з нами. Зустрінемось з вами вже завтра о 7:30, тож вмикайте телеекрани ваших телевізорів, а також пряму трансляцію на Фейсбуці. Тож починайте ранок разом з нами, зустрінемось.